Після новорічних свят містяни почали масово викидати ялинки та сосни на смітник. Куди ж після цього потраплять хвойні дерева? Та яка їхня подальша доля, дізнавалася наша Ірина Дворниченко. Новорічні свята вже закінчились, тож на ялинку чекає лише одна доля – на смітник. Традиційно після старого Нового року на сміттєвих майданчиках лежать гори вже нікому не потрібних ялинок та сосен. Часто містяни задаються питанням, куди ж можна подіти хвойні дерева, аби вони принесли користь суспільству. Ялинки люди можуть виносити на майданчики ТПВ або вивозити на зелений полігон, який утримує на сьогоднішній день комунальне підприємство. На зелений полігон привозять ялинки з усього міста. Саме тут їх переробляють у щепки за допомогою спеціального подрібнювача. А в майбутньому цей матеріал використовуватимуть як паливо. Зараз дуже актуальне стало питання забезпечення твердим та паливом. Тим паче багато частних осіб, а також підприємств переходять на тверді види топлива. Тому ми плануємо реалізовувати як в Сумах, так і за межами нашого міста. Як розповів директор Зеленбуду, найближчим часом у Сумах планують реконструкцію зеленого полігону. На території більше 2 гектарів зроблять лінію переробки, компостування та випуску брикетів. Також хвойні дерева можна віддати у контактний зоопарк, який розташований у парку імені Кожедуба. А ще ялинку можна принести сюди, у бабусине подвір'я. Тварини, які тут живуть, дуже полюбляють ці ласощі. У цьому зоопарку мешкає чимало різних тварин – нутрі, кабани, кролики та лелеки. Майже всі вони із задоволенням їдять хвойні дерева, адже в них міститься велика кількість вітамінів та мінералів. Прийти погодувати тваринок можна щодня з 10 до 14:30. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко. Новини СТС.